Фітнес на свіжому повітрі – це гарна ідея для тренувань. Цими вихідними у парку Черемушки відбувся майстер-клас «Кардіо Міні Бенз» від Вікторії Духовської, тренера та засновниці гуртка фітнесу «New Body». Сьогодні зібралося багато охочих у парку Черемушки, щоб долучитися до майстер-класу від керівника гуртка «Фітнес New Body» Вікторії Духовської – «Кардіо Міні Бенз». Нашими словами, це вправи з фітнес-резинками. Фітнес-резинки – це простий і зручний інвентар для занять спортом у залі з тренером чи самому в домашніх умовах, який забезпечує додаткове навантаження на м'язи. І на цьому майстер-класі Вікторія нам розкаже та продемонструє їх ефективність. Центр «Спорт для всіх» намагається усіляко урізноманітнити наші заходи, щоб вам було цікаво та корисно. Отож, долучайтеся, приймайте участь та слідкуйте за нашими новинами у Фейсбук та Інстаграм «Спортсмен Подільський». Для того, аби займатися спортом, не потрібен дороговартісний абонемент у фітнес-клуб, модний спортивний костюм чи будь-які додаткові тренажери. Тренуватися можна будь-де. І це на своєму прикладі доводить фітнес-тренер Вікторія Духовська. «Спорт для всіх запросив мене провести майстер-клас. Дуже було приємно, прийшло багато людей. І я думаю, це взагалі не проблема. Доки що дозволяє нам погода займатися на вулиці. Дуже було приємно з людьми попрацювати на вулиці, а не десь в душних залах. Працювати може кожен, просто взяти резиночку. І не треба думати, що в мене немає гантелів, діти і ще щось. Берете резиночку, одну дитині, одну собі і займаєтесь. І завжди можна бути в гарній формі». Спортивна година на свіжому повітрі промайнула непомітно, проте усі присутні отримали заряд бадьорості та позитиву на увесь день. В современном мире мы часто засиживаемся дома, на работе, за телефонами, за компьютерами. Но когда есть такая возможность прийти, просто физически позаниматься, отдохнуть даже душой, потому что лично я отдыхаю, когда занимаюсь спортом. Спасибо большое организаторам, спасибо большое инструктору нашему. Мне очень понравилось. Фитнес дуже популярний в світі і в нашій країні. І наша мета – показати місцевому населенню, що можна мати гарну форму та міцне здоров'я за допомогою фітнесу. Так як діти мають можливість піти в різні секції нашого міста, різні види єдиноборств, ігрові види спорту, то дорослим, на жаль, можливості такої нема, але є фітнес-клуби в нашому місті, де ви можете прийти і зайнятися фізкультурно-здоровчими вправами. Тренування на природі підіймають настрій і допомагають впоратися із почуттям тривоги, а також знижують тиск і високий рівень стресу, присутній в повсякденному житті більшості з нас. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Беріть у руки фітнес-резинку, скакалку чи гантелю та мерщій на тренування.